Майже 200 тисяч дітей евакуйовані із зони бойових дій на Донбасі. Це дані Держслужби з надзвичайних ситуацій. 12-річну Карину Танкович мама вивезла з Єнаківа 2014 року, коли в неї через обстріли почастішали напади епілепсії. Хто першим прийшов на допомогу? Знають мої колеги. Я моліла, щоб ребюнок встав. Мені більше ні о чому не думала в один момент. Тетяна згадує муки своєї старшої дочки. Через черговий напад епілепсії дівчинка опинилася в реанімації. Вона не може не сказати там ні пити, ні їсть, ні ни... мама нічого. Взагалі нічого не могла. Вона просто лежала, де вот те стояння її убила. У Карини ще сім років тому виявили відразу кілька страшних хвороб: епілепсію і кисту головного мозку. Я знаю, що я буду погано себе чувствую, коли коли я без таблеток. Напад може повторитися будь-якої хвилини. Особливо важко було в 2014-му, коли жили в Єнакієвому. Не було ні грошей, ні ліків. Тетяна з чотирма дітьми тиждень просиділа у підвалі. Мені просто в саму не видержали нерви, дивитися на те, що якби, мої діти мучаються. Я просто зібралася силами, що я змогу. І я змогла. Я їх увісла. Від війни втекли до Бахмута, зупинилися в чужій хаті. Та сьогодні сім'я Танковичів мріє не про достаток. Для мене найважливіший подарунок, така, коли я видавлю, і буде нормальний. Після переїзду Тетяна звернулася за допомогою до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. І вже за кілька днів Карині привезли тримісячний запас ліків, які блокують напади і зупиняють розвиток кисти. Она радуется то, что ей дают препараты. Понимаете? Она радуется этому, потому что она знает, это ее шаги, это ее жизнь. Ренат Ленавич, я хочу как бы поблагодарить очень сильно вас. Дай вам Бог еще сколько лет жить и помогать всем детям. Могла обняла, поцеловала б от того, что как бы помогают ребенку. Медикаменти від штабу Ахметова дівчинка отримує регулярно вже третій рік. Завдяки цьому її стан покращився. Навіть змогла повернутися до навчання, поки займається за індивідуальною програмою, але мріє знову піти до школи. Україна, рідний край, поле, річка, зелена гай, стежкою йти, тут живемо, я і ти вже два з половиною роки. Штаб Ріната Ахметова забезпечує дітей Донбасу протиастматичними, протисудовними препаратами і тест-смужками для діабетиків. У рамках програми Ліки дітям допомогу отримали вже понад 1180 дівчат і хлопчиків. Інна Желенко, Ростислав Сесоє, Володимир Конопля для сьогодні канал Україна.